Ось красень. Гарна піч в рустикальному царському стилі. Дуже приємна на вигляд. Привертає увагу кожної людини. Цікавий момент відносно цієї печі. Вона має повністю подвійну стінку. І я навіть не кажу про вермикулітове футірування ось тут. Яким чином це определяємо? Ось тут бачимо зсередини є лист човуну, один, а за склом ось це другий. Між ними знизу підтягується повітря і виходить ось тут через ці канали. Ця піч називається камінофен. Дуже швидко, за перших 15 хвилин вже в будинку отримується тепло. Цікаво, що піч має свою варильну поверхню ось тут. Вона знімається, ось так виглядає. Є свій ущільнюючий шнур, можна поставити казанок. Ця кришка рухається ось так. Або можна повністю зняти її. Ось так. Процеси або моменти, які пов'язані з роботою цієї печі. Це вермикулітове футірування, воно покращує згорання палива. Форсуночки на дожиг, подвійний дожиг газів. Знизу ось тут є важіль, ось цей, який відповідає за горіння. Знову ж таки, знизу є подача повітря з вулиці. Ззовні це сучасна піч. Ось ці рушти можна закрити наглухо, можна відкрити. Тобто може працювати в безпопільниковому режимі, ось так. А коли потрібно зсипати попіл, відкрили важелі і ось цей великий ящик можна зсипати цю піч. Потужність середня 6 кВт. Хороша надійна дверка, між склом шнур, між дверкою та корпусом теж хороший правильний шнур. Ручка не буде критично нагріватись, тобто можна буде легко за нею братись. Має свій лого, це ознака брендованості продукту. Має бічні стекла справа та зліва. Дуже гарно доповнює естетичний вигляд. Квіточки на човуні з цього боку та з цього на 4 гарних ніжках. Отже, гарна піч за невеликі кошти. Ширина печі 70 см. Є менший формат печі. Зараз покажу. Ось піч меншого розміру. Тут вона по ширині 66 см. Все те саме. Варильна поверхня, 3 скла, вермикулітове футірування, приємна на дотик ручка Soft Touch. Отже, ці печі є в наявності. Є варіант також без бокових стекол. Ось так от. Глуха панель. Варильна поверхня, одне скло, немає бічних стекол справа і зліва. Вермикулітове футірування, а також форсунки на допал газів. Виготовлено, до речі, в Швеції. Відносно всіх 3 печей вартість залишається на рівні 2022 року. На даний момент є в наявності.